Привіт всім! Ви на каналі «Читай, мандруй, живи». І в сьогоднішньому випуску з Потсдама мені захотілось перенести вас у палацове життя, показати три такі не схожі і водночас дуже типові локації для свого часу. Колишні резиденції прусських імператорів та кронпринців. Менше слів і починаємо. З вас вподобайка і комент, аби про це україномовне відео дізналося якомога більше людей. Головна перлина парку Сан-Сусі – імператорський палац. Я навмисно не показала його у випуску про всі локації парку, бо, як на мене, палац заслуговує окремого відео. Фрідріх називав його маленьким виноградним домиком, бо від будівлі тягнуться вдесь довгі тераси з виноградною лозою. Любив Фрідріх Великий екзотичні рослини, смачені фрукти. Їх так же ж важко, так дорого імпортувати з-за кордону. Не простіше це все вирощувати тут. Ну, якби логічно, тільки, давайте відверто, ананаси в нашому кліматі рости не дуже хочуть. Так само, як і інжир, і виноград. Ну, гаразд, з виноградом все просто, виноградна лоза у нас може прилаштуватися. А що робити із інжиром? А Фрідріх його так любив. І що вони роблять? Вони виробляють ось такі красиві оранжереї. Манюсінькі такі. Там садять інжир і на зиму закривають дверку. Хоп! І все. Інжир захований, інжиру тепленько, і він не вимерзає. А потім відкриваються двері і весь теплий період інжир може насолоджуватися сонечком. Рости і радувати Фрідріха Великого плодами. Ось так от. І ця система працює до сьогодні. От просто німецька якість. Але якщо бути відвертий, цей інжир якийсь такий маленький, не схоже, що він плодоноситиме в цьому році. Навіть у нас на Закарпатті інжир у звичайних сільськогосподарських приватних садибах більший і дає більше плодів. Щось система Фрідріха Великого зламалася. Або це так нащадки доглядають за цим всім. Хоча, ну, будемо відверті, доглядають, чесно. Палац – топова туристична локація всього Потсдама. Тут навіть є аудіогід української мови. Гуляєш з кімнати в кімнату, слухаєш, як тут жив старий Фріц, де розважався, кого запрошував в гості, та навіть де він вмер. За заповітом він побажав бути похованим тут в парку поруч із могилами своїх дорогоцінних, не сім'ї, а псів. З дружиною Фрідріх ніколи не жив разом, навіть жодного разу не запросив її в цей палац. Бо Сан-Сусі був ще й Sans-Femmes – без жінок. Подалі від центру Потсдама над річкою височіє замок Бабельсберг. Одразу додам, що кіностудія Бабельсберг – німецький Голлівуд. Тут знімають практично все німецьке кіно. Така собі кіностудія імені Довженка, про яку я розповідала в одеському випуску, але німецького розливу. Та я хочу зупинити увагу якраз на замку Бабельсберг. Імператор Вільгельм I побудував собі резиденцію подалі від рококо попередників. Цікаво, що тут відбулася доленосна для Німеччини зустріч імператора та Бісмарка, на якій останній погодився стати канцлером нової Прусської імперії. Можна собі тільки уявити, що було б, якби ці двоє не зустрілися в Бабельсберзі і не проявили довіру один до одного. Але повернемось до замку. Не надто він схожий на німецьку архітектуру. Задумав собі майбутній кайзер об'єднаної Прусії резиденцію в кращих традиціях неоготичного мистецтва. На фасаді багато башень, еркерів, балюстрат, а великі вікна, майже до підлоги, пропускали у внутрішні приміщення багато світла, звідси відкривались чудесні краєвиди на всю округу. А зараз замок, зачинений на вхід, здається, всередині майже нічого не збереглося про пам'ять імператора. Залишилися тільки спогади про буремне минуле. Від імперської епохи ближче до наших часів. У 45-му році Потсдам обрали місцем проведення легендарної конференції. Конференції, яка закріпила завершення Другої світової війни, повоєнний світ. Тут, в цьому місці, світ було поділено. Так, як захотів Сталін, Черчилль і Трумен. Провели конференцію у старій садибі Сіцилієнхоф. І відвідати її – це одне із маст в Потсдамі.
доторкнутися до епохи, доторкнутися до історії, до тої історії, яка вплинула на нас всіх. Це саме те місце, де можна доторкнутися до історії, відчути її на запах і відчути ту малюсіньку надію на мир, яка тут витала у 45-му році. Але звідси, з Потсдама, був даний наказ на бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Такий собі мир і таке собі завершення Другої війни і початок Холодної війни. Це світ не вміє жити мирно. Ми знаємо наслідки і ми все рівно наступаємо на ці такі граблі. Дурні люди, що сказати. Садиба Цицилієн Хофф була побудована в кращих традиціях тюдорівської Англії. Вона стала останньою резиденцією Гогенцолерів. Будували її в часи Першої світової війни на замовлення останнього імператора Пруссії Вільгельма II для його сина з дружиною Цицилією. Тому, власне, і Цицилієн Хофф. Очевидно, здати будівництва, щоб пожити довго тут імператорській сім'ї не довелося. Але міжвоєнний період кронпринц, якому так і не судилося стати імператором всія Прусії, з перервами жив тут, гостей приймав, наприклад, цього друга. А в 45-му році стало очевидно, що віє соціалістичний вітер в сторону Потсдама, і кронпринц з принцесою збирають свої пожитки, дітей в руки і на південь. Знаменита садиба якраз не завдяки імператорським нащадкам, а власне конференціям, що відбувалася тут в липні-серпні 45-го року. Головна експозиція теперішнього музею про це розповідає. Нюанси проведення, де розміщувались головні персонажі, крісла, на яких фотографувались Сталін, Черчилль, Трумен і так далі. Часто на цьому всі туристи і зупиняються. Але моя рекомендація – взяти окремий квиток на огляди покоїв на другому поверсі. Туди наодинці не можна. Погодинно формуються групки і гуляють палацом разом з екскурсоводом з кімнати в кімнату, більше приділяючи увагу інтер'єру останньої будівлі імператорської родини. Це тобі не Сансусі. Тут і історія, і водночас зовсім знайома обстановка. Це нагадує, що направду не пройшло і 100 років від часу, коли ці меблі служили безпосередньо своїм законним власникам. Нескладно здогадатися, які кольори подобалися кронпринцесі. Цицилія просто фанатіла від рожевого кольору і від троянд. І оці рози в палаці всюди. Концентрація рожевого і квіткового тут зашкалює. А як щодо каюти корабля у будинку? Чому б і ні? Вирішила собі кронпринцеса. Можливо, рік тому слухати про закінчення Другої війни, про розподіл світу і про цю конференцію було б дуже легко, дуже просто, і ти розумієш, що це історія. Але сьогодні це сприймається геть по-іншому. І, направду, мені захотілося звідти втекти якомога швидше. А в додаток ще один бельведер. Вже нічого незвичного для Потсдама. Багато Італії, могутності, ідеальних ліній та упорядкованої території. Скільки разів я сюди б не приходила, тут завжди спокій і тиша. Хоча, звісно, треба було б хоча б раз прийти в часи роботи, але я якось це пропустила. Тут, дійсно, дуже красиво і умиротворено. Диву даюся, скільки всього цікавого в одному невеличкому містечку побіля Берліна. В Потсдам обов'язково потрібно приїхати і відчути це фантастичне поєднання вишуканого і буремного минулого та затишного і розміреного сьогодення. Подорожуйте, відкривайте для себе світ і відкривайте себе, мандруючи.